Доброго дня, подписчики, гості каналу. 30.08.2018. Убрали ми благополучно сою. Як ви знаєте, сьогодні іспитує батько глибокорихлітель. Вологою тут і не пахне. Роби на глибину 35 сантиметрів. Ми вирішили, що під сою цього хватить. На вигляд таке, як вигорав. Трактор йде, звісно, не дуже легко. Ну, як не як, а за фат, якщо я не пам'ять мені не зміняє, 2.40 вроді. Коль, який захват, ти не помниш? Коль? Ні. Коротше, те 150. З ямзовською шістеркою тягне аж бігом, бо там виробники даного орудія казали, що від 150 лошадиних сил потрібно трактор такий, щоб потяг. Ну, мені нравиться. Нормально. Верхні йожики перемелюють чи перемішують верхній слой. Зараз, як я й казав, захват 2.40. Це всі поля, ті, що під сою, будемо ралити. А під кукурудзу плануємо орати. Ну, а там подивимося, може і все будемо ралити. Мені подобається, як воно працює. Ну, скорость, по крайній мірі, десь, я б сказав, що може трошки більше, чим я з батька спитав, якою він ходить передачею. Ну, як на мене, на мій взгляд, то вроді швидше, ніж з плугом. Тоже плюс сої, дивіться. Считай, що убрали, оце обробили, і земля віддихає, скажімо так. На тій глибині, на яку робить глибокорихлітель, влаги все одно нема. Задовбаєте що? Це вообще. А ну зараз попробуємо так. Потихеньку, дивіться. Страшне орудіє. Це батько притормозив трохи, щоб. О. Та ти що? Іде капітально. От такі діла. Робота мені нравиться. Будемо постепенно від плуга відказуватися. Ну ось. Ось. Чуть-чуть влажненьке золо. Розсипається, не ліпиться. Ну, влага капелюсечку чувствується.
На цьому оруді теж на лапах стоять зривні болти. Від перенагрузки болти лопаються, як на лємкельну. Всі робочі органи, як я й казав, made in Italia. Оці зуби, ножі. Та работаєте що? Такі діла. Все, всім пока.